Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Сьогодні 26 червня, на студійному годиннику 12 година 15 хвилин. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Тема програми – конференція «Історичні мідраші Північного Причорномор'я». Вчора, 25 червня 2020 року, розпочали роботу в рамках 9-ї міжнародної науково-практичної конференції «Історичні мідраші Північного Причорномор'я». Чому основною темою цьогорічної конференції обрали проблему меморіалізації Голокосту в Україні? Якими є перспективи вирішення цього питання, зокрема і в нашій області? А також про те, якою є роль архівних установ у розвитку історичної юдаїки. Докладніше про це та інше ми говоритимемо із гостями нашої студії. Шановні друзі, до нашої студії сьогодні завітали доктор історичних наук, директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко. Вітаю вас, Лариса Леонідівна, у нашій студії. А також голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. Вітаю вас. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, яка головна мета цієї конференції? Здравствуйте, уважаемые слушатели. Я на ваш вопрос о цели этой конференции чуть-чуть шагну дальше назад во времени, потому что если мы говорим вообще о конференции «Исторические мидраши Северного Причерноморья», то она уже девятая. И каждая из конференций имеет свою как бы основную тему, хотя не исключается и масса других, я пару слов об этом скажу, но изначально, когда вот этот двухтомник материалов конференции, изначально, когда мы 9 лет назад задумали эту конференцию, то целью было, во всяком случае для меня, целью ее было, были персонали. То есть евреи с первых буквально дней основания города Николаева жили на его территории, участвовали в его строительстве, в том числе и в судостроении, в разных ветках и направлениях жизнедеятельности города. И для меня было важно вот восполнить вот тот вакуум незнания и даже непонимания вот роли участия еврейского населения в создании и развитии нашего города. Но постепенно выяснилось, что есть масса тем, которые важны и нужны, и интересны. Вот даже если мы откроем содержание, то смотрите, какое направление при той главной, как бы вот центральной теме, которую вы назвали, это проблема мемориализации памяти Холокоста. Какие еще разделы были вот отмечены в этой конференции? История розвитку єврейських громад Південної України, єврейська община в етнополітичному, культурному, економічному просторі України та світу, персоналі, ну, вони завжди є, методологія, історіографія та джерелознавство, гуманітарний аспект. Тобто, настолько многообразные тематики, но в этом году мне кажется, что главной причиной того, что именно вот эта проблема была выдвинута как главная, это акты вандализма, совершенные на территории Николаевской области, Кировоградской области. И поэтому вот эта тема больна и важна не только в плане этих памятников, создания мест, мемориалов и так далее, но и их охраны и привлечения внимания властей к вот, бережному отношению к этому восстановлению и так далее. Ну и, конечно, самое главное – вопросы воспитания, потому что без этого, без понимания широким кругом, особенно молодежи, вот этой проблемы Холокоста, в частности, не будет иного отношения к этим памятным местам. Ну, вот это коротко. Так, конференція міжнародна, тому, пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, хто брав участь у цій конференції? І я так розумію, що із багатьох міст України були учасники, із інших країн. Так, вже за 9 років дуже багато людей з різних країн, не тільки з України, бо з різних куточків України беруть участь, а і з різних країн. Тобто учасниками конференції були і вчені, і громадські діячі зі Сполучених Штатів Америки, з Ізраїлю,
з Польщі, з Румунії ось цього року. Зокрема, цього року унікальна людина така брала участь в нашій конференції, і ми проводили конференцію частково в залі, ну, в зв'язку з карантином, а частково це було в Зумі. От, і Мітя Биков, який зараз мешкає в Сполучених Штатах Америки, так склалася доля цього вже дорослого чоловіка, колись хлопчика маленького, який був врятований в Богданівці. Коли людей, ви знаєте, що в Богданівці там виноградний сад, понад 54 тисячі євреїв втратили своє життя. А йому, він був геть манюнічкий, йому вдалося отак, його врятували. І він кілька разів уже тут був в Україні, в Миколаєві, їздив в Богданівку. І цього року він теж брав участь в конференції, виступав. І так приємно було, він каже, у нас тут в Сполучених Штатах 7 ранку. Я вітаю всіх в Україні, а нас в Україні, коли ми почали конференцію, була друга година дня. Я хочу сказати, що ці комп'ютерні технології і інтернет-комунікації, вони з'єднали людей з різних країн світу, незважаючи на те, що зараз карантин. Це все-таки відбулося. А також цього року була дуже цікава спільна праця, представлена мого колеги з Державного архіву Одеської області. І хочу відразу назвати, це Єрмошкін Сергій Миколаївич, а він писав у співавторстві Джорджі Флоринелі, вона з Румунії. От, і вони представили спільну таку роботу, деякі аспекти депортації євреїв до Трансністрії під час Другої світової війни. От, і, зокрема, з цього приводу Михайло Давидович, він має свої такі міркування щодо того, як цей напрям досліджень можна було би розгорнути вже в 10-й конференції. Тому що там ще були підняті теж питання не лише Голокост, а й єврейські погроми, і репресії в сталінський період. Тобто, бачається, що тематика буде розширюватися і поглиблюватися в цих дослідженнях, які представляють вчені на цю конференцію. Я хочу сказати, що конференція за 9 років стала такою площадкою, куди вчені представляють, роблять там апробацію своїх робіт, а після виходять монографії і якісь спільні такі праці виходять. От, а тут публікуються статті дуже важливі, конференції, праці конференції. От ви бачите тут один, да, збірник, двотомник вийшов. Тут праці опубліковані вчених, вже які мають ступінь доктора, кандидата наук, а тут опубліковані праці магістрів, аспірантів, які тільки починають свій шлях в цій галузі іудаїки. І кожен має можливість подати свою роботу, і присутнє таке обговорення завжди і в рамках конференції, і в кулуарах, і ще після ми обговорюємо все. От, зокрема, я хочу підкреслити роботи Мар'яни Ласінської. Вона кілька років поспіль представляла свої роботи в біблійна археологія, де вона виїжджала до Ізраїлю і робила там свої дослідження. І буквально цього року мені пощастило давати відгук на її навчальний посібник «Біблійна археологія», де вона за цим посібником буде викладати студентам в університеті Сухомлинського. А, зокрема, для мене конференція є тією площадкою, де я представляю свої роботи з історії єврейських архівів. І я хочу підкреслити, ну, це теж така
коли ми говоримо про збереження національної пам'яті, це якраз і є найсуттєвіша складова збереження національної пам'яті, архіви. І я хочу сказати, що багато євреїв, що для мене, я вчора підкреслила у своєму цьому виступі, що для мене це є якийсь такий предмет гордості, тому що євреї з України долучилися в Ізраїлі до формування архівної галузі. І, зокрема, хочу сказати про Бенціон Дінура, який народився він на Полтавщині, потім він працював в Одесі, ну, в Києві здобував освіту, в Одесі він працював в Інституті народної освіти. І коли він з Одеси таки вирішив їхати до своєї історичної батьківщини, він плив на кораблі, і на кораблі він склав проєкт архівної галузі Ізраїлю. Проєкт закону, коли його перші кроки, він був депутатом Кнесету, і його перші кроки – це закон, який був прийнятий в Ізраїлі щодо створення меморіального комплексу Яд Вашем. Це якраз меморіалізація Голокосту, да, пам'яті жертв Голокосту. І там зараз ми маємо можливість, да, і навчатися, бо там є школа, і там є архів Яд Вашем, і там є музей, найбільший в світі музей. От, а початок був покладений ним, і він був першим директором цього меморіального комплексу. Також я писала про це в одній із статей, яка от була якраз опублікована в матеріалах конференції. І також я хочу сказати про Софію Юдіну, яка також народилася на Полтавщині, потім її батьки поїхали і маленьку її вивезли до Сполучених Штатів Америки, де вона здобула освіту, а потім її Бен-Гуріон запросив до Ізраїлю створювати Державний архів Ізраїлю. І вона створювала його, і вона була першою директоркою. А походить вона теж з України, да. Тому, знаєте, писати про це все, я ж кажу, є якась така емоційна така складова. От. Ну, а зокрема цього року завдяки Михайлу Давидовичу мені довелося, я змогла побувати майже в 25 архівах, довго працювати в Центральному сіоністському архіві, в архіві, Центральному архіві історії єврейського народу, Державному архіві Ізраїлю, відвідати інші архіви, і Гістадрута, і там архіви танцю, кіно в Ізраїлі. І цього року я представила статтю про архів Стівена Спілберга, це архів кіно. От, дуже, я думаю, змістовно буде для нас ознайомитись з, хто прочитає статтю, зайдіть теж, будь ласка, на сайт цього архіву, тому що там представлено від кінця 19 століття понад 600 стрічок хронікально-документального ігрового кіно єврейського. Тобто, Михайло Давидовичу, чи правильно розумію, що роль працівників архівних установ нині є дуже важливою, якщо йдеться про такий напрямок, як історична юдаїка? Вообще, сотрудничество с архивом для любого историка, для любого ученого – это просто бесценный кладезь, сам архив, а сотрудничество, если оно продуктивно, дает, ну, просто замечательные результаты, но это я не из, скажем так, не из раздела «Кукушка хвалит». Да, зато, потому что действительно наше многолетнее сотрудничество дало просто замечательные результаты, начиная с поиска имен погибших в пору Холокоста, с переписок разных эпох, в которых отражается именно история еврейского населения Николаева. Ну и до сегодняшнего дня, когда, я думаю, все-таки мы доведем до ума наше сотрудничество, когда мы передадим в архив те современные документы, которые до сих пор пока еще ни одна из наших диаспор национальных так и не передала в архив, это очень важно. Я вообще хочу сказать, что то, что те работы, которые Лариса Леонидовна, в частности, в этом, в нынешней конференции, в прошлых конференциях, они вообще уникальны именно по своему, по своей направленности и по своей тематике. Я таких работ историков, архивистов, я не встречал. Я полагаю, что они привлекут обязательно внимание. Вот. И на сегодняшний день я еще хочу сказать о
том, каков статус этой конференции. То, что она называется международная, научно-практическая, это все важно и ценно, но вот кто фигурирует в ранге, скажем, кураторов, соучастников, Министерства освіти і науки, Миколаївська обласна державна адміністрація, ну, в вигляді управління культури, національності та релігії, Миколаївське товариство єврейської культури, як засновник, так би мовити, Інститут української археографії та джерелознавства імені Грушевського, Національної академії наук України. Це вперше, і вони були рецензентами, тобто статус дуже значний. Миколаївський національний університет Сухомлинського, Державний архів Миколаївської області, Державний інститут права Національного університету, Одеська юридична академія, Науково-педагогічна бібліотека міста Миколаєва. Кстати, іменно в ній ми проводили, вперше ми проводили нинішню конференцію. Ну і зараз ми устремлені к 10-й. Вот, я думаю, что мы уже сегодня начали даже с Ларисой Леонидовной разговор. Так, ось про це докладніше розкажіть, що сказала Лариса Леонідівна, що у вас уже є ідеї про те, яким чином розширити ті питання, які обговорювали цього разу в наступному році. І от то, що Лариса Леонідовна упомянула Ярмошкіна Сергія Николаевича, вот его выступление во многом как раз вот и сподвигло, вернее, обратило внимание на тему, которая, ну, очень мало пока затрагивалась, это репрессии, сталинские репрессии. Сергей Николаевич упомянул о том, что из 13 тысяч дел репрессированных, которые, ну, он и его группа рассматривали, а он архивный работник, да, рассматривали в Одессе, 50% это дела еврейского населения Одессы. То есть эти репрессии были значительны для всех, но как бы евреи, как сегодня, знаете, вот чуть-чуть тогда коснусь этого, то, что сегодня некий, так сказать, разворот стрелок происходит в сознании людей, я имею в виду не в самом сознании, а в том, к чему, что преподносят, как на сегодняшний день декларируют нашу историю, то все, что касается времени советского, времени войны, приводится в таком ракурсе, что вот, мол, евреи участвовали в органах внутренних дел в огромном количестве, что во многом они виноваты в тех репрессиях, которые проводились, и, собственно говоря, Львов и львовская трагедия начала войны как раз и объясняется тем, что это была месть львовян за это участие. Вот данные статистические как раз опровергают это, несмотря на то, что действительно участвовали, действительно были, так как и многие другие представители народов, населяющих Советский Союз, но они страдали так же само, если не больше в отдельных местах, как и население других народов. Но это такой маленький штрих, и есть еще немало задумок, немало тем, и я думаю, что 10-я конференция вберет на себя вот те стороны, те грани истории, которые мы еще до сего момента не затронули. И если до сего дня, вот это я говорю немножечко, так сказать, перешагивая через себя, я говорю о том, что немало рассуждений бывает вот по поводу любой, там, любого дела, любого начинания, что «а, это вот спонсоры, а, это гранты, а, это…» Наша конференция делалась и делается сугубо на вот таких вот, на личных инициативах. То есть спасибо, конечно, Управлению культуры, которое, ну, где-то процентов 80 издания позволяет сделать, остальные мы сами добываем средства. Но никакой поддержки, это именно вот все вот на началах вот таких вот душевных, духовных и с точки зрения самого архива, который предоставляет возможность научным работникам подбирать материал и помогает подбирать эти материалы, с точки зрения самих, так сказать, написантов этих работ. И я думаю, что на этой волне вот такого вот одухотворения мы проведем и 10-ю конференцию, и дай Бог состоится. Михайло Давидович зазначив, що було чимало унікальних тем, які, зокрема, опублікували ці роботи у двотомнику. А ви сказали, Лариса Леонідівна, про те, що про
ті роботи, які присвячені вивченню Біблії. От про це докладніше розкажіть. Тобто в чому унікальність саме цих робіт? Це я тут ще знайшла одну роботу Смірнової з будівельного коледжу, яка представила свою роботу про 4-те тисячоліття там до нашої ери, про елінів і євреїв їх. От, тобто такі роботи, це такий напрям, коли я кілька років тому, а мене завжди це цікавила, ця тема, то на мене так трохи дивилися, що ти займається, чому. От, але я шукала в Танаху, називаємо так, да, бо це давній заповіт, да, Ветхий Завет. Ветхий Завет, да, і я шукала там якісь відомості про початки історії описання у євреїв і про початки архівів. Ну, як так виходить, що у нас немає джерел, да, писемних, от на самому початку немає писемних джерел, фактично залишилися тільки Танах. От, і завжди така є суперечка між елінами і євреями, ну, не сама між ними суперечка, а вчені, так сказати, між собою сперечаються, хто кращий історик, чи греки були кращими істориками, чи євреї. Греки нам залишили, як я кажу, міфи і легенди Древньої Греції, а євреї нам залишили давній заповіт. І от саме там оця, ну, я скажу, що зарубіжна історіографія надзвичайно, надзвичайно потужна, масштабна, багато університетів, багато школ університетських, які вчені, які займаються цим питанням і розглядають різні аспекти, в тому числі архівну справу. То в мене вже тут дві статті, це гіпотези про те, початок саме історіописання, тому що євреї мешкали в тому ареалі, де були археологами розкопано потужні архіви. Це Месопотамія, так, і шлях там Авраама через різні країни я розглядала, і які, яка була постановка архівної справи в тих країнах давнього світу. Потім я ще в одній статті розглядала епоху царів. От, і буквально коли ти аналізуєш цей царський період Іудея і Ізраїль, то там буде посилання просто на те, що, а докладніше ви про діяльність цього царя будете читати в книзі такій-то, а самої книги немає. Це що означає, що вони були, але в період, коли Вавилонський полон, євреїв забирають у Вавилонський полон, а така була їхня історія, вони втрачають, перший раз вони втрачають свою державу, то архіви були знищені, тому що Єрусалім грів тоді. От, і потім, коли вони повертаються, вони вже починають писати цей давній заповіт, вони починають згадувати, пригадувати на тих залишках, які були, тих документів вони пишуть. А далі у них вже є відповідні архіви і розкопки, тому ну, це така дуже цікава тема, і середньовіччя теж дуже цікаво представлене архівами єврейських громад, які в зв'язку з тим, що вони втрачають свою державу і вони розсіюються по всьому світові, і саме в громадах збиралися ці документи, щось документувалося, і зараз єврейські документи виходять розкидані в архівах по всьому світові. От, і от збирати їх займається цим центральний архів історії єврейського народу. Вони копії роблять і замовляють. І, зокрема, в таких проєктах і наш архів брав участь, коли ми тут виготовляли копії, які надсилали туди, щоб вони були доступні дослідникам. Ну, це надзвичайно велика тема, про неї можна дуже довго говорити, але ті документи, які є у нас в архіві, вони дуже активно використовуються дослідниками. І ми заговорили тут, десь була така момент зачіплений про те, які певні здобутки. Я хочу підкреслити ще такі здобутки наших миколаївських вчених, зокрема, як Володимира Щукіна. От, низку його праці, яка стосується відомих, яка стосується історії євреїв Миколаєва, і, до речі, і погромів, і зараз єврейське кладовище, це я вже розкриваю, не знаю, чи маю право, бо немає
маю мандату від пана Володимира, щоб говорити про цю його роботу, яку він уже фактично довершує. Це про тих євреїв, довідник фактично такий, зроблений на підставі наших архівних матеріалів. Матеріалів – це єврейський цвинтар єврейський. Всі, хто, він перебрав всі метричні книги і виписав звідти всіх євреїв, яких, може, і могил не збереглося, але факт зафіксований в архівних документах. От тому можна дуже багато довго говорити. От, зокрема, у нас вчора виступала, я хочу сказати за неї, це знов-таки тематика Голокосту, Наталя Сугацька. Сугацька, да. Це знов-таки на підставі наших архівних документів, і була захищена її кандидатська дисертація, і зараз теж готується спільна там монографія, в якій буде ця тематика представлена. От також вчора ми почули Юлію Прокоп, яка написала «Євреї-іноземці», захистила кандидатську дисертацію і вже вийшла монографія її «Євреї-іноземці». От тому архівні документи наші дійсно використовуються активно, але тема настільки масштабна, що досліджувати є і є, і розвивати її в різних напрямах можна. Михайло Давидович, головний результат цієї конференції, на вашу думку, який? Ви розумієте, за ті два часа, які йшла конференція, реальна і віртуальна, звісно, охвачено небольшое, незначительное количество людей, но важно то, что эти книги попадут в библиотеки, будут в интернете материалы, и дай Бог, чтобы они попадали в руки ответственных людей. Я к такой категории отношу преподавателей, тех ученых, которые обучают молодежь, новое поколение, чтобы эта информация, в общем-то, дошла до широких кругов. Дякую вам, дякую за цікаву розмову. Нагадаю вам, шановні друзі, що гостями студії сьогодні були голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг і доктор історичних наук, директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко. У цій програмі гості нашої студії розповіли про конференцію «Історичні мідраші Північного Причорномор'я», що відбулася 25 червня. На цьому час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».